Свіжий пухкий хліб, він легко мнеться, немов учора спечений. Як думаєте, коли ці тости було виготовлено? Виявляється, цьому хлібу, ви тільки вслухайтесь, один місяць. І коштує він під 40 гривень. Напевне, магічна добавка робить ці тости вічними. Тож на які ще добавки треба звертати увагу, коли купуєте хліб, аби не вживати хімію щодня? В Україні повідомлення про неякісний хліб стають дедалі частішими. Накрили пекарів, що виготовляли лаваші у повній антисанітарії. У столиці ветеринарна міліція накрила підпільний цех з виготовлення лавашів. Біля пічки, де пекли хліб, гори сміття. Бруд, розкидані речі, розвішана білизна, що сушиться над пічками. Це виробництво більше схоже на смітник. Кадри відбивають апетит. Лаваші з цих нелегальних цехів потім розвозили містом у кіоски з виготовлення шаурми. Та вживання такого хліба може коштувати нам здоров'я. Тому і не дивно, що люди обурюються в соціальних мережах. Звідки на полиці супермаркетів потрапляє хліб із цвіллю? Ми купуємо лаваш, на який нарікають клієнти. Беремо перший ліпший. І справді всередині цвіль. Повертаємося до магазину, аби з'ясувати. Є питання до продукції. Щойно купили у вас лаваш, він зіпсований, як виявився. Буквально щойно чек на руках, навіть пам'ятаю, мене касир. Та від нас тікають продавці. Відхрещується і адміністратор. Ви мене звідти, я нічого, ніякої інформації не даю. Ребята, ну прекрати, ви не маєте права. Адміністратор посилається на неіснуючі правила і закони. Та правда на нашому боці. Адже на полицях явно небезпечна продукція. Виявляється, цвіллю навіть дихати не можна. Нам таки вдається показати запліснявілий лаваш адміністратору. Я вважаю, к нам приходить товар за упаковкою. Срок його нормальний. Ми кожну упаковку не перевіряємо і не маємо права вскривати. Це производитель? Це вина производителя. Та невже продавець не несе відповідальності за те, що збуває? Тож їдемо до виробника. Околиця столиці, територія за парканом. Саме тут орендують приміщення для одного з найбільших виробництв лавашів в Україні. Добрий день, Альберт. Мене звати Юля. Я ведуча програми «Інсайдер». Спочатку Альберт проводить мене в офіс. Запевняє, його продукція якісна. Лаваш имеет очень большие привилегии перед остальными хлебами. Это армянский хлеб, означает лаваш хатан, хорошая работа, красивый труд. Там нету ни дрожжей, никаких примесей, ни улучшителей, абсолютно ничего там нет. Это чистейший продукт. Директор предприятия рассказывает про свои обсяги – 20 тысяч штук на день. Мы производим не меньше 20 тысяч лавашей в день. І розпространяємо по всій Україні. Прошу показати виробництво. Одягаємо халати, бахіли, шапочки. Діляється тесто. Це тесто бункер. Бункера виходить і розкатується. На перший погляд усе чисто. Робітники працюють у формі. Та я помічаю порушення. Чоловік працює з тістом без рукавичок. А чому він працює без рукавичок? На мене дивляться, як на нові ворота. І доводять, це нормально. Якщо після рукавички там будуть мітки, волосинки, грязь. А рука, ось, мене умивали, пожалуйста. Я завжди перед кожним тестом умиваю і роблю тест. А як ви, як директор, це можете прокоментувати? Ви поставили рукомийник, він кожен раз... Ну, я ж вам так що об'єднаю, що моємося і відправляємо тесто. Кажуть, руки миють. Та чому ж тоді без мила? Кажуть, що тут є рукомийник, але, на жаль, навіть мила нема, да, Альберт? Є мило, як нема. Альберт не здається. Може, мило невидиме? Та подивіться, тут усі працюють голими руками. Навіть упаковують лаваш вже після випікання. Теж без рукавиць. В рукавичках працювати – це не проблема. Найважливіше, щоб чистими руками. Директор показує готовий лаваш. Це випечений лаваш. Скільки в нього термін придатності? 5 днів. 5 днів. За 5 днів на ньому не має бути ні плісняви, нічого. Не должно бути. Прошу прокоментувати, чому у лаваші декілька покупців знайшли цвіль.
Я навмисно вийшла з виробництва, тому що я знаю, що пліснява, особливо хлібна пліснява, вона є дуже небезпечною. Пліснявою не можна навіть дихати. Це є небезпечно. Але зараз я буду зараз ризикувати своїм здоров'ям, але я хочу вам це продемонструвати. Директор переконаний, цвіль – не проблема. Хочете, я можу без ризика здоров'я кушати? Раніше це як пеніцилін. Помните, там раніше продавали? Але це небезпечно. Та виявляється, всередині лаваша буває не лише пліснява. Ми до вас прийшли з доказами. Я навмисно його не відкривала, але про вас я відкрию. Плісняви нема, але що є? Подивіться, будь ласка, от якісь гілячки є, бачите? Лаваш з гіллям, розумієте? Ви ж бачили продукт. Тому-то і справа, що я бачила людей без рукавичок. Та за словами директора, цього не може бути, тож пропонує самій перевірити його продукцію. Зараз мені винесуть будь-який перший ліпший, як сказав Альберт Лаваш, аби я за 5 днів подивилась, чи з'явиться на ньому пліснява. Відкриваємо упаковку. Як бачите, цвілі нема. Але ж у магазинах, як ми бачили, зовсім інша ситуація. Хто ж винен, хлібзавод, що порушив технологію, чи магазин, який не дотримувався правил зберігання? Має сенс звертатися до Держспоживслужби. Якість хлібу повинна контролювати Держпродспоживслужба. Тільки навряд чи там допоможуть. Вже 4 роки діє мораторій на планові перевірки малого бізнесу. От і виходить, якщо ніхто не перевіряє, то ж можна і робити, що хочеш. Відповідальність за якість продуктів в нашій країні фактично залишається на совісті самого виробника чи продавця. Искоренить это там на уровне государства не сможет ни государственные контролирующие органы, ни общественники. Если это будет покупаться, то это будет продаваться, так или иначе. Пам'ятаєте оце висловлювання «хліб усьому голова»? І справді ця теза є незмінною і досі. Однак лише теза. У самому хлібові, який ми їмо щодня, багато змін, хоча б ціна. Мало хто знає, що саме закладено у вартість буханця чи батону. Майже 40% йде на сировину. Чверть хлібини, а це 25%, витрачається на податки та націнки магазину. Далі 15% йде на збут. Приблизно стільки ж 12% витрачається на електроенергію та газ. І залишається усього 7% – це прибуток виробника. То скільки ж заробляють на хлібному бізнесі, якщо лише маленька пекарня отримує мінімум 4 тисячі гривень чистого прибутку на день? А що ж великі виробництва? За шматок хлібного місця нерідко відбуваються справжні бої. Про реальні хліб та видовища дивіться самі. Купа людей, хлібовози і зачинені ворота. Харківські пекарі намагаються потрапити на роботу, але вхід загородили молодики у камуфляжі. На якому основі тут знаходиться? Не можемо зараз ніяких коментарів вам дати, ми тут на законних основаннях. Так, наприкінці 2017-го, як кажуть, віджимали місцевий хлібзавод. Але це тільки один епізод із «Воїн за хліб», точніше за його виробництво, які виникають у різних куточках України. Гарячими точками були хлібзаводи в Сумах, Одесі, Івано-Франківську та Криму. Скрізь – корпоративні війни. Одні підприємці намагаються витіснити інших і стати власниками хлібного бізнесу. Як у прямому, так і у переносному сенсі. До Революції Гідності в одному із скандалів засвітився навіть тодішній президент Віктор Янукович. Херсонщина. Зібрався актив області. Янукович рекламує хліб. Я дуже добре знаю господаря цього підприємства. Віктора Федоровича дуже вразив сервіс у магазині цього підприємства. Подейкують не випадково, адже власник – один із гаманців партії регіонів. Булочка, курасани. Із тих курасанів довго сміялися. А ось конкурентам хлібозаводу, який випікав ці курасани, було зовсім не до сміху. Активісти звинувачували хлібного магната, якого підтримував Янукович, у закритті хлібозаводів конкурентів. Ночами вони розмальовували крамниці підприємства соратника Януковича. За що ж боротьба? За гроші, звичайно. Точніше, за ринок. Хліб –
товар вічний. На духмяний буханець на столі кожен знайде копійку, якою б не була фінансова криза. Хлібний бізнес дуже криміналізований, оскільки тут крутяться дуже великі гроші, є дуже жорстка конкуренція. Але окрім захоплення підприємств, між конкурентами точиться ще одна війна – невидима. Великі заводи намагаються витіснити з ринку малих підприємців. 60% українського хлібного ринку зараз в руках дрібних підприємств. 40% – частка великих. В основному мілкі производители покривають сільську область і невеликі міста. Великим підприємствам така пропорція не подобається. У парламенті сформувалося своєрідне хлібне лобі, яке наполягає прийняти нові закони, за якими малі пекарні платили б стільки ж, як і великі заводи. Якщо таке трапиться, наслідки відчуємо усі ми, кажуть експерти. Ми бачимо, що цей хліб подорожає з 15 гривень 50 копійок, одразу ж мінімум гривень до 19. Більшість малих підприємств може просто не втриматись на плаву. Хліб – це буквально останній продукт, який ми купуємо по українським цінам. Наш експерт бере з полиці звичайний буханець. Ось такий от хліб, а найдешевий, який ви будете купувати в Польщі, буде стоїти на 25% дорожче, ніж у нас. Для нас – зайві витрати. Для власників великих підприємств – величезні прибутки. Фахівці оцінюють ринок хлібу у щонайменше 10 мільярдів гривень на рік. Тож для виробників наш батон на столі і справді може бути золотим. Тож додавання хімії, неякісної сировини, економія на виробництві та банальна антисанітарія. Цей строкатий набір порушень, як виявилося, кожен із нас може зустріти на хлібних полицях. Хлібні ділки – майстри в тому, як здешевити дороге, якісне зробити небезпечним та найстрашніше те, що це все в результаті може вплинути на наше з вами здоров'я, а іноді і життя.